Під час пожежі в будинку в Хуйській громаді загинув чоловік. Вчора 10 червня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в селі Луково Білківської територіальної громади Хуйського району горить житловий будинок. Про це в телефонному режимі повідомив брат власника оселі. Родичі жили в одній хаті, але господарство вели окремо. Також чоловік розповів, що вранці його розбудили якісь незвичні звуки, які доносилися із братової кімнати і дуже було чути димом. Чоловік поспішив до брата, але, на жаль, кімната вже була охоплена полум'ям. Для ліквідації пожежі до місця було направлено вогнеборців 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Іршава, а також державного пожежно-рятувального поста, що дислокується у селі Довге. О 5:40 рятувальникам вдалося загорання локалізувати, ліквідація ж тривала до 6:25. Завдана матеріальна шкода та причина займання встановлюються. Відомо наразі тільки те, що вогнем пошкоджено частину покрівлі житлового будинку над тією кімнатою, де власне відбулося займання, а також пошкоджено частину домашнього майна. Причину займання встановлюють правоохоронні органи.